Пане Ігоре, розпочнемо ми з того, що нині сьогодні відбувалося на території країни-агресорки Росії, тому що у ніч на 19 жовтня дрони атакували важливий російський завод «Кремній-Л» у Брянській області. Це вже четверта атака БПЛА на підприємство за ось час повномасштабної війни. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Враховуючи, що ось «Кремній-Л» підприємство – одне із найбільших виробників мікроелектроніки взагалі в Росії, і що завод бере участь у розробці і нових РЛС, які, зокрема, призначені для ППО, літаків, кораблів. Наскільки це суттєвий удар взагалі по спроможностях окупаційної армії? Ми поки що не знаємо про наслідки так цього удару, наскільки вони руйнівними є і масштабними. Проте, хоча б бодай якесь пошкодження цього підприємства, наскільки воно повпливає на окупаційну армію і взагалі на машину Російської Федерації? Безумовно, впливає питання, в якої ступені, і це важливо. Ну, наприклад, ми можемо сказати, що вже в цьому році відбувається на літакобудівництво Російської Федерації. По-перше, в цьому році жодний цивільний літак не буде вироблений, і скорочується порівняння з початком війни 2022 роком, зважаючи на перевод російських підприємств економіки на воєнні рейки, зменшується кількість випуску, в тому числі базових літаків, Су-35, Су-30, таке інше. Чому? За рахунок все ж дії санкцій на комплектуючі, незважаючи на допомогу окремих держав, таких як Китай, наприклад, Північної Кореї, ну, по комплектуючим, може, в чомусь важко, але це відбувається. Крім того, на жаль, не відбуваються процеси, пов'язані з добиванням контрабанди по комплектуючим. Так, черговий раз, наприклад, вдалося придивитися уламки від ракети північно-корейської КН-23, яка була, там комплектуючі по російським ракетам, які і не тільки засобами повітряного нападу здійснюють удари по території України, знаходяться саме комплектуючі з різних країн наших союзників, в тому числі американців, там і Японії, ну і так далі. Тому нанесення ударів по підприємствам, які випускають воєнну продукцію, це реалізація стратегічного підходу. Крім того, повинні додаватися аеродроми з носіями зброї, засобами повітряного нападу і взагалі засобами ураження, а також об'єкти зберігання, вироблення паливом остальних матеріалів. І тут ми підкреслюємо, що такі ж завдання по аналогічним цілям, там невеличкими відхиленнями були в Другій світовій війні, які здійснювали американці, британці. І ми продовжуємо це робити, але у тих же американців є з цього приводу питання нам, до нас, в зв'язку, наприклад, з елементами там зберігання, вироблення паливно-мастильних матеріалів, ціни на ці продукти в світі і таке інше. Але ми бачимо, як це впливає, і тому ми готові Україні розглянути такого роду підходи, але це повинно якби зустрічні якісь рухи, якщо не наносити удар по їм, значить нам треба інший інструментарій, з яким вони зволікають. І зустріч, яка відбулася вчора, п'ятницю, підтверджує, що рішення так і не було прийнято по далекобійній зброї, порядку інших. І це від аргумента із останнього. Американці полягають у тому, що за цей час росіяни перекинули свій авіаційний парк за 300 кілометрів, десь вже на 90%. Ну, тоді виникає питання, якщо це ще почекати, то вони ще дороблять це, виконують завдання для себе і будуть на 100% за 300 кілометрів. І дякувати американці за те, американців, росіян за те, що ці допомогли, значить, от таким чином організувати це питання. Тому продовжується боротьба цієї царині, і, на жаль, навіть в тому числі з нашими союзниками, але для нас принципово важливо, навіть, тож ракета
Джасом, по якій це повітря, земля, якби президент Сполучених Штатів прийняв політичне рішення, але бачите, теж звелося до такого і відбувається гальмування, тому що вочевидь росіяни їх пропаганда, ну і повинні політичні погляди в тому, що це є перетинання, якщо нададуть і ці ракети, в тому числі червону лінію, яка малює Російська Федерація. Треба змінювати принципово підходи, малювати свої червони по відношенню росіян, а не навпаки чекати, яким чином вони на це будуть якби реагувати і весь час пояснювати питаннями ескалації, загрозами застосування ядерної зброї, ну і от в цих напрямах. І для цього треба рішучі зміни підходів, на які ми мали надію, от в п'ятницю, що не відбулося, ну і ще, можливо, жовтень. Ну так, фактично, скоріше всього, це буде до виборів президента. Хоча і після цього ще питання, чи спроможні вони будуть на такого роду стратегічні рішення. Пане Ігоре, ну дійсно, адміністрація Байдена використовує один із аргументів, про які ви згадали, те, що Російська Федерація 90% свого авіаційного парку передислокувала вглиб своєї території, але ж ми прекрасно розуміємо, що не тільки авіаційний парк є нашою ціллю для знищення, але і заводи, про які ми з вами говоримо, де виробляються ті чи інші ракети, снаряди, багато чого взагалі із військових об'єктів, які знаходяться ближче до кордону з Україною і не тільки. Але ви згадали правильно, що президент США Джо Байден у п'ятницю заявив, що західним союзникам поки не вдається досягти консенсусу щодо питання застосування Україною далекобійної зброї для ударів по території Росії. І президент США попередив, що на Україну чекає дуже важка зима. Разом з тим була заява і від, зокрема, так, на зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО, глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Україна має використовувати власні БПЛА для ударів вглиб території Російської Федерації, що вони довели свою ефективність, довели свою точність. І він каже, що, ну, так, якщо робити висновки із його заяв, що нам немає сенсу передавати свої ракети, наші ракети, тому що вони дорогі, дороговартісні, а от БПЛА, які виробляєте, можуть приносити вам більшу ефективність. Як ви реагуєте на такий аргумент, та чи взагалі, як його можна розцінювати? І чи можна вважати це аргументом? Розцінювати треба як політику подвійних стандартів. Наприклад, під час відомого періоду так називаємого надання допомоги на півроку, а саме зупинення надання, вони успішно, американці, надавали F-35, дуже вартісні літаки ізраїльтянам, надавали два типи бомб важких, і все це і вартісних, і все це всупереч того, що вони там просили ізраїльтян, щоб вони там зупинялися в Газі, не йшли в Ліван і так далі. Але ізраїльтяни слухали ці поради і робили своє. І їм в цьому допомагали. У нас тут складніше, у нас немає, мабуть, такого лобі проукраїнське в структурах американських, ще потужно. От і ну по іншим по різним причинам, але відбувалося от таким чином. І відомо, що після цієї паузи вже президент обіцяв зміни допомоги, вибачався перед українським народом за цю паузу. Але після цих гасел ситуація не була змінена. І більше того, за літні періоди допомоги ми гадаємо, нагадаю я ще, що до цієї піврічної паузи зупинення допомоги, вони нам допомагали через два тижні на мільярд, півтора мільярда. Так от, в літні місяці, липень, серпень, ну ще вересень, допомога була зведена до 200 мільйонів доларів плюс-мінус. Потім покращення відбулося на 375, зараз в останній 425. Ну так чи інакше, не те, що як буде перевищувати, як обіцяв президент Байден, то, що було до цієї паузи, а вона явно занижена, і це як розходні матеріали, і то не в повному обсязі. Не говорячи про те, що от таким чином пояснення
що у нас є свої засоби. Дякуємо, що вони нам нагадують. Ми про це знаємо, але вони не такі потужні, як ми хотіли. І можна їм нагадати, що коли Україна розробляла, я там приймав участь від Генерального штабу, наприклад, по розробці комплексу «Сапсан», то всі вони, як наші вороги, росіяни, так і союзники, наполягали на те, щоб, наприклад, ракетна зброя була не далі, ніж 280 кілометрів, і всі... значить, багато що робили. Я вже не кажу, що до війни, на те, щоб ця зброя у нас дуже повільно ми просувалася, і всіляко допомагали, що це відбулося саме таким чином. І от наслідки цього всього ми зараз бачимо. Ну, вони зараз у владі в Америці, але, наприклад, Білл Клінтон, який приймав участь в підписанні Будапештського меморандуму, вже говорить про те, що це була помилка. Ми пам'ятаємо Кіссінджера, який довгий час був, значить, очолював зовнішню американську політику, який якби спочатку говорив, що, значить, потрібні такі обмеження відносно України, але при кінці своєї життя ще раз підкреслив, що це теж була помилка. Це не прості прохідні люди і політики, це потужні політики, які аналізували і ситуацію і бачили наслідки таких підходів. Тому до всіх заяв вони нас вже навчили за півроку, роки, що треба підходити прагматично, раціонально, критично відноситься до їх заяв. І головним критерієм, як відомо, є істина, яка полягає в тому, що ми віримо в безпосередню допомогу, поставках. Ми на Кущині показали, що можемо робити цю справу, відстаювати навіть в умовах, коли у нас озброєння і техніки по основним видам озброєння менше, ніж у росіян, особового складу менше. І, незважаючи на це, проводити успішні операції. Так що, по великому рахунку, велика залежність від зміни позитивного стану на наших фронтах залежить безпосередньо до наших союзників, ну і найбільш провідних, потужних країн, такі як Сполучені Штати, та ж Німеччина з її Таурусом, ну і так далі. І британці, які якби готові, але американці їм не дають якби прийняття остаточного рішення по застосуванню. Якщо Нідерланди говорять, що можна застосовувати F-16 по об'єктам воєнним згідно міжнародного права, то американці роблять все, щоб авіаційне зброєння на цих F-16, тепер уже українські, було на рівні так, боротьби з шахедами і крилатими ракетами, а не більше. Що з'являється більше платою з часом, то тут зразу знаходиться аргументація, що ми самі з вусами і достатньо того. Неможливо порівняти 50 кілограмів бойової частини ударних апаратів безпілотних наших з ракетою, в яких бойова частина на півтони, і міцність враження відповідна. Тому цей Остін, міністр оборони, як генерал, знає про це, але над ним є політичне керівництво, яке допомагає йому не реалізовувати свої професійні знання і досвід бойовий, в тому, щоб об'єктивно показувати, що необхідно, а головне не тільки про це говорити, а реалізовувати, на жаль. Пане Ігоре, дійсно, ми неодноразово в прямих ефірах говорили про те, що так є приємна новина, хороша, про яку ви згадали, що ми можемо використовувати літаки F-16 по території Російської Федерації, але проблема в тому, що так, нам потрібно озброєння, яким би ми могли завдавати цих ударів, але дозволів на удари немає і озброєння, відповідно, також немає. Але ми можемо використовувати F-16 на території нашої країни в якості протиповітряної оборони. І про протиповітряну оборону з вами поговоримо, про Патріоти. Тому що Defense Express звертає увагу на те, що США передали до України третій зенітний ракетний комплекс Патріот, про що свідчать зміни у переліку військової допомоги, які були опубліковані нещодавно Міноборони США.
І відповідно до переліку від вересня зазначилася передача двох таких ЗРК, а в переліку від 15 жовтня вже трьох. Таким чином, Сполучені Штати Америки зрівнялися у кількості переданих Патріот із Німеччиною, яка також власними силами передала три таких ЗРК. Що у нас зараз із протиповітряною обороною, кількісно спираючись на офіційні відомі дані, наскільки ми готові до зими? Адже очевидно, що Росія готується до обстрілів енергетики не тільки. Ми бачимо, що вже який день поспіль росіяни масово запускають ударні дрони, безпілотні літальні апарати, шахеди, точніше. Так, наскільки ми готові до цієї зими? Ну, кількість необхідно все рівно не буде. Був відповідний аналіз, який надавали президенту. Він озвучив і намагалися за цей рік отримати хоча б 7 батареї з протиракетними можливостями, такими як Петріот чи Самкі. Але на Вашингтонському саміті президент Байден сказав, що він потужно, вони нам допоможуть, і довів, що кількість таким чином буде скорочена з 7 до 5. І от до останнього ці 5 ми за рік так і не можемо набрати. Ну, це американські, це із якби 5. Третій елемент. Нідерланди передали елементи і запросили інших союзників поприйняти участь. Тобто вони там пункт управління, по-моєму, ще РЛС, ну такі важливі пускові установки, ракети. Треба було додати, щоб сформувати необхідне, щоб це була combat unit, тобто вогнева одиниця, яка може стріляти, але їх не підтримали. Можливо, в такому стані чи відкрити немає інформації відносно того, що відбулося і сформувалось і на базі нідерландських всіх елементів складових нова combat unit. І по сам ті італійці, скоріше всього, але французи, італійці, ну італійці особливо, якщо їм, то скоріше всього їм, тому що перша якби була французька сам ті, то вони можуть взагалі доводити чи не доводити, це в кращому випадку п'ятий. Таким чином знадобилися майже рік для того, щоб ну там три точно, а решта от якби в роботі до кінця року зібрати 5 установок. Ну це такі, на мій погляд, не кращі показники. От, тому що росіяни готуються, спроможності в них є проводити масовані удари з кількістю і за 100 як ракет різних типів, так і безпілотних ударних апаратів, шахедів теж за сотні. Тоді це буде масовані удари, причому такого рівня, як там 26-го відбувалось, коли ми втратили наші 16 українських, які приймають участь в роботі по як винищувач, по крилатим ракетам і шахедам. І цього явно недостатньо, тому що нам дуже шкодять управляємі бомби керовані. Більше року ми працюємо з цього приводу з союзниками, можливості вони за цим напрямом особливо не дають. І ті ракети, які на F-16, наприклад, є на 20 кілометрів, але якби вже поступають і на 40 з інфрачервоними боєголовками, і дали ракети АМ-120 на дальності 110. У росіян ракети Р-37 з дальністю 300 кілометрів на середніх великих висотах. Дуже важко боротися в цих умовах, ну хоча б дальність у них є така можливість ракет на 160-180, 160, скоріше всього, і тоді можна буде проводити дії в дуже важких умовах, але все ж і збивати ті ж Су-34, як от із останнього прикладу, а це є основний носій, скажімо, керованих авіаційних бомб, який сам шов на виконання такого завдання, збросу цих бомб, і якби був збитий F-16, якщо їм була поставлена, там, виходячи з того, закрита інформація такого типу ракети. Тому нам потрібна в широкому спектрі зброя протиповітряної і протиракетної. Це зовсім мало у нас цих батарей з такого роду можливості для того, щоб активно протидіяти. А сили для цього вони поступово збирають з точки зору ракет. Ворог мається на увазі різного порядку і готуються для нанесення більш важких зимових умов, які
у нас наближається. Відповідним чином йде підготовка і активно це засоби протиповітряної оборони, які знищують, і пасивне протистояння це засоби радіоелектронної боротьби, і маскування, і захист інженерний наших об'єктів енергетики. Але я би так сказав, що засоби нападу, вони все рівно більш потужні, ніж засоби оборони в даному сенсі, хоча знижувати цей потенціал комплексом цих засобів безумовно потрібні, робота з цього приводу йдеться. Тут, опять-таки, принципово важлива потужна допомога і швидка з боку наших союзників. Пане Ігоре, і ще про ситуацію на полі бою. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що російські сили продовжують посилювати механізовану активність у західній частині Донецької області на тлі повідомлень про початок осіннього бездоріжжя. Ми знаємо, як погода впливає на те, що відбувається на полі бою, і окупанти хочуть полегшити просування відкритими полями до настання дощової погоди. На вашу думку, ось ці грязові умови чи спонукають дійсно російське військове командування активізувати свої наступальні операції на сході нашої країни, на заході Донецької області, зокрема. І тому ми бачимо ось таку активізацію використання бронетранспортерів, танків Російської Федерації в атаках і напрямках Дніпропетровська і Курахова, і не тільки. Тут є декілька аспектів в цьому напрямі. Перше, ви говорите, в першу чергу, про воєнний. Безумовно, поки у них є ресурси, вони є засоби ураження, жива сила, то вони намагаються все ж якомога швидше просуватися вперед і задіяти в тому числі і механізовану техніку, оскільки є такий нюанс, що вони більшість саме на гусеничному ходу. Це відрізняється від сили оборони, союзники допомагають, там більше колесної техніки є. І тому росіяни хочуть використати це. І ще маю на увазі з воєнної точки зору, що погіршення погодних умов, зрозуміло, що впливають на обидві сторони, але на ті, хто наступає, в більшій ступені. Вони це теж розуміють і якби намагаються якомога швидше просуватися перезахоплювати, тому що це не так впливало. Крім того, давлі воєнно-політичні вимоги керівництва відносно того, що ми пам'ятаємо, коли ще визначалось там Путіним тим же, що треба захватити Донецьку, Луганську області в межах адміністративних, і це їм досі не вдається. От. Ну і підходити відносно того, що якщо виходити на якісь перемовини по зупиненню ведення війни, то на російських умовах з більшим потенціалом саме російським. А що це таке потенціал? То це, в першу чергу, захоплені території, чим вони займаються вже цілий рік, проводячи свою наступальну стратегічну операцію. Майже жовтня минулого року вони її почали після невдалої наших контрнаступальних дій і по поточний час її проводять. І тому нам потрібно п'ять-таки відповідні сили і засоби для цього, тому що наш оборонно-промисловий комплекс не може задовільнити потреби в повній ступені, тобто за окремими напрямками 15-20% і не більше. І тому ми залежимо від союзників і тих же американців. А ми з вами проаналізували, як вони нам в літні місяці допомагали з поставками на його кількість. От, ну і потім є наше домашнє завдання по мобілізації. Тут іде знижувати вік чи що. Так можна багато що говорити по складовим. Цей закон по мобілізації з травня місяця, якщо він не вирішив на поточний час, ми бачимо питання щодо укомплектування наших як частин, які ведуть бойові дії, так і формування резервів, не вирішив. От, ну, хоча б питання по обліку чи більш-менш з'ясувалося. І по цьому обліку ми бачимо, що у нас більше вікові
значить, військовослужбовці. А молодь зберігається стратегічно, можливо, це і вірно, але відбувається таким чином, що коли зараз іде і захоплюється території, на які, на жаль, залишаються наші люди, то вони з 18 років зразу майже попадають до Збройних сил Російської Федерації і тих виставляють як, м'ясо, термін такий антилюдський, значить, є в першу чергу, а ті позаду вже йдуть більш елітні, так називаємо, теж частини Збройних сил Російської Федерації. І цей процес продовжується. Тобто виникає питання, навіть якщо є фортифікації, навіть якщо буде поставлятися техніка в більшій ступені, то хто буде виконувати ці завдання? Це питання принципове, і на поточний час рішень не законодавчі, ні, по суті, їх немає. А процеси, які відбуваються на фронті, ми бачимо, вони досить важкі. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за вашу аналітику професійну. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.